Тернопільські правоохоронці привітали з Великоднем вихованців Петриківського дитячого будинку-інтернату. Привезли дітям солодощі та іграшки. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. Напередодні Великодніх свят працівники обласного управління внутрішніх справ завітали з гостинцями до вихованців Петриківського дитячого будинку-інтернату. Уже багато років правоохоронці опікуються цим закладом та долею його дітей. Нещодавно в навчальному закладі оселилися неповнолітні з окупованих територій Луганської та Донецької областей. Напередодні свята Пасхи до них завітали співробітники сектору кримінальної міліції у справах дітей на чолі з начальником Петром Тиховичем. Прийшли ми, звісно, не з пустими руками, принесли дітям подарунки, солодощі. Таким чином намагаємося зробити вклад в виховання майбутнього покоління, в покращення їхнього добробуту і життя. Для дітей, позбавлених батьківської уваги, це було справжнє свято. Рада спілкувалася з працівниками міліції і гості зі Сходу. Ми ходимо в церковь, ми рисуємо рашенки, розмовляємо, ми учимося, молимося в церкві, служби приймаємо. Некоторые с нами собираются, компания, мы ходим. Я уже здесь неделю нахожусь. Мы здесь подобаются, ходим работать, делаем все. Мне здесь нравится. Я очень привыкла здесь, я много друзей нашла. Все. И дружу со всеми. Ми робимо ці цвіти, зробили на окнах. Працівники закладу подякували правоохоронцям за надану допомогу. Ми дуже вдячні відвідувачам, дуже вдячні нашим спонсорам, які про нас пам'ятають, які нам допомагають. Про подарунки, приурочення до великого свята, до Великодня. Ми дуже щиро вдячні вам за все, що ви для нас робите. Дякую.